І так, всім привіт! Ви на каналі Акорди і музика. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, пишіть коментарі та підписуйтеся. Канал Акорди і музика виступає проти війни у всьому світі, і, зокрема, проти війни, розв'язаної Росією проти України. Своїм прагненням вирішити українське питання, знецінити українську ідентичність, ліквідувати українську державність та захопити українську землю, Кремль протиставив себе цивілізованому світу. Усі побачили справжнє обличчя «руского міра». А це війна, тероризм, корупція, брехня, пияцтво, злодійство, бідність та завищена самооцінка жебрацького поневоленого народу. Від надуманої величі не залишилось і сліду. Велику роль в ідеологічній підготовці росіян до війни відіграла прокремлівська пропаганда, яка впродовж десятиліть зомбувала росіян, налаштовувала проти сусідніх країн, народів, культур. Для підтримки військової агресії залучались також проплачені видатні представники культури, співаки, артисти, режисери та інші відомі особистості різних сфер діяльності. В результаті такого зомбування утворився руський фашизм, який підтримує повномасштабні війни, анексії чужих територій, геноцид народів, військову агресію та правління диктатора. Російська Федерація обрала стежку самознищення. Самознищення під фашистським знаком Z. Рашистів чекає залізна завіса, а далі репресії, пошук ворогів народу, життя за принципом Північної Кореї. Українці всього світу, об'єднаймося у боротьбі за незалежність нашої держави. Разом ми сила, перемога буде за нами. Слава Україні! І так детально розберемо нашу композицію. Гратиму повільно, а ви будете дивитись табулатуру та ноти. І так, поїхали. Партія, ритм, гітара. Куплет. Ось така партія ритм-гітари. І так, партія ритм-гітари. Куплет. Далі приспів. Ось ми розібрали з вами партію соло-гітари. Далі партія бас-гітари.